На місяці авторського читання я хотів би прочитати тексти уривки із трьох книг. Перший із них – це уривок із книжки «Подорож у пошуках України» про мирну Україну, написаний у 2011 році. Другий – художній твір із… Це антиутопія, яка називається «Червона зона», і в ній описано момент про побиття людини, з якого починається ця книжка. І третій – це документальна книжка, це буде уривок із репортажу, який називається «Як я був терористом». Він написаний в 2014 році і практично повністю повторює те, що я писав колись як художній твір. На жаль, те, що я колись писав художній твір, в Україні стало потім реальністю. Ці два кольори я дуже вдячний, ззовні виглядають дуже гарно, тому що наш 2014 рік в чомусь нагадує ваш 1968. Але в чому ситуація складніша? Тому що акцент мій не на тому, яка сторона права, яка не права, а на самому жахітті війни. Ось тут в Києві у нас зараз мирний час, моя дитина зі мною, але кілька місяців тому я ледь не загинув. І тому я хотів би не ставати на чийсь бік, а я утримуюсь від того, щоб до чогось доторкатися. Дякую. А давай подивимося відео. Давай. Can you show it to him? Відео.